Представники радикальної партії працюють у різних містах. Цими днями були і у Мукачеві. Ці люди з різних областей України, і в тому числі із Мукачева, Мукачевського району. Автобусом проїхалися по всім мікрорайонам Мукачева та розповідали жителям про роботу партійців. Планується у нас на цілий день по місту Мукачеві, Мукачевському району. Тобто будемо їздити по селах, збирати навіть звернення якісь людей, побажання людей і донести до центру. Люди, що проходили повз, мали можливість поспілкуватися з членами команди, а також висловитися з приводу того, яким бачить розвиток країни. Повернути людей із заробітків сюди на Україну, тому що на сьогоднішній день це є нагальна проблема. Стосується всіх роботодавців, щоб сюди повернулися лікарі, вчителя і робочі руки. Це нам потрібно на сьогоднішній день. Треба навести лад державі. Це по-перше. По-друге, покращити економічну ситуацію в державі. Це так, не будемо говорити вже за корупцію. Це здання українського, любого государства займає віка. Щоб була знищена корупція, яка і досі процвітає. Звичайно, думаєш про своїх дітей, про своїх онуків, щоб у них було краще майбутнє, щоб вони не хотіли залишати нашу країну, а залишалися тут. Тут творили своє майбутнє.